переможець чемпіонату Європи, збірна Сербії, Джордже Мілічевіч! Ось він, кращий кіберфутболіст Європи Джордже Мілічевіч. Саме він, за підсумками триденних віртуальних баталій, взяв золото у змаганнях European Nations Cup. Сербський кіберспортсмен у фіналі триденних змагань, які організували саме у Кривому Розі, переміг турецького. Професійно Мілічевіч грає у віртуальний футбол 5 років із своїх 24. Каже, суперник видався серйозним. Перемога мене надихає. Я люблю перемагати. Це рухає мною, тому я тут, на цьому івенті. Ця гра дуже багато для мене значить. Я дуже рад тому, що беру участь на цьому івенті. Це перша така велика подія у моєму житті. Окрім Сербії, за чемпіонські звання змагались представники 11 національних команд – з Азербайджану, Хорватії, Угорщини, Північної Македонії, Чорногорії, Португалії, Румунії, Словаччини, Туреччини та України. Наші спортсмени припинили виступ на турнірі на стадії чвертьфіналу. Третє місце посіла Португалія, яка здолала Північну Македонію. Третє місце посіла Португалія. Представник збірної Португалії Мігель Лопес! Друге місце збірна Туреччини! Мукахіт Семвімілі! Призовий фонд чемпіонату склав $5000. Після фіналу у дружньому суперматчі зіграли символічні збірні України та Європи. На поле стадіону «Гірник» разом вийшли учасники чемпіонату, включно з переможцем турніру Джорджем Мілічевичем та відомі футболісти Младен Бартулович, Микола Кашевський, Віталій Віценець, Сергій Шищенко, Олег Шилаєв, Сергій Назаренко та інші. Матч закінчився із нічийним рахунком 5-5. Команди, до речі, підсилили футболісту ФК «Кривбас». Зіграв і тренер футбольного клубу Геннадій Приходько. Каже, гра знакова, адже м'яча пасував він тим, з ким грав ще на початку спортивної кар'єри. Встреча така об'єднує футбол в нашому місті. Приємно, що був кіберфутбол, провели чемпіонат Європи. І я вважаю, що футбол в Кривому Розі розвивається, тому тільки позитивне настроєння, позитивні моменти в цьому дні. Дуже важливо для мене футбол – це все, це моя життя, тому я ще раз, те, що зараз робиться в Кривому Розі, те, що строїться, те, що розвивається, команда «Кривбас», інфраструктура, болельщики повертаються на стадіони, дуже позитивний момент для мене, це дуже важливо. Організаторами чемпіонату Європи стали Європейська кіберспортивна федерація у співпраці з Міжнародною кіберспортивною федерацією. Підтримали його і Офіс президента, і міська влада. Змагання такого рівня саме у нашому місті – високий показник реалізації стратегії розвитку Кривого Рогу. Тож не виключення, що у найближчому майбутньому у нашому місті зможе пройти і чемпіонат світу з кіберфутболу. За этот год Кривой Рог сделал достаточно большой рывок в развитии спорта. Объединив усилия с областной и центральной властью, мы начали строительство большого количества новых стадионов, спортивных комплексов. В эти праздничные дни, объединившись с футбольным клубом «Кривбас» «Рудомайна», мы проводим чемпионат Европы по киберфутболу. Прошло буквально несколько дней, и мы уже, как Кривой Рог, появились в европейских рейтингах по киберфутболу. И сейчас мы уже начали вести переговоры по поводу того, чтобы провести у нас и чемпіонат міра. Паралельно з чемпіонатом Європи відбувся «Кривбас» FIFA Cup – змагання серед аматорів, який виграв Данило Шилаєв, син відомого гравця Олега Шилаєва. Переможець турніру отримав приз Sony PlayStation 5. Да, я как бы более-менее занимаюсь этим, ну как бы играю в FIFA, поэтому хорошо, что получилось сегодня, да, готовился к турниру. Да, ну в некоторых играх было, особенно сегодня, потому что осталось 8 лучших игроков, и было немного сложновато, да, в некоторых играх, но больше повезло мне. Відзначу, створили кіберфутбол ще у 1993 році на основі комп'ютерної гри FIFA. У 1995 році розробили перші футбольні симулятори для гри на персональному комп'ютері. Відтоді по всьому світі гра стала набирати популярність. Владислава Рудіюк, Арчіл Сванідзе, підсумки тижня, перший міський.